что дальше делать, что старше все вычитать. Цей рік для нас був так, особливий. Ми цього року отримали штатні посади капеланів, священників офіційних, які є за трудовим договором в Збройних силах, в Державно-прикордонній службі, Національній гвардії України. На сьогоднішній день маємо 17 священників в Збройних силах, 7 священників в Національній гвардії, 6 в Державно-прикордонній службі. Не всі працевлаштувалися, бо ми поки що заходимо, де нас кличуть, які нам дають посади. Це не тому ми маємо тих 17 у Збройних силах в першому етапі, а зараз другий етап буде також, якусь нам частину дають, що ми захотіли і маємо священника. Це нас там захотіли. Як я кажу, значить, написаний на принципах. Досить розмаїто ми працюємо. Звичайно, це є і праця безпосередньо в частинах, в основному військово-морських сил, але не тільки. Також працюємо дуже плотно з студентами, бо студентами і курсантами, бо в Одесі знаходяться основні військово-морські навчальні заклади. Регулярно протягом 4 років вже проводимо літні табори для дітей військовослужбовців військово-морських сил, але не тільки цього року, це вже і військовослужбовці військової служби правопорядку, прикордонних військ. Також допомагаємо, вірніше, військово-морським силам з опікою вдовами. Стояти, що бачити, що відбувається, зрештою, там. Бойові дії, які були рік тому назад, такі є зараз, війна йде, хоч не знаю чому, трохи про неї так не дуже говорять. Бійці, хлопці, ну вони не тільки патріоти України, бо легко так назвати патріоти, вони відчувають себе громадянами України і вони готові дійсно боротися. Нам роботу продовжувати і робити все, щоб зберегти людяність, зберегти чесність. Звернення «Отець» для мене перепони абсолютно ніякої немає. На передовій у нас з'являються професійні військові, військовослужбовці контрактної служби. А відтак це вже виклики до певної до формування відповідної ідентичності військовослужбовця. Це вже потреба певної духовності власне для військового. І це значно глибший вимір. Це те, що в розвинених арміях світу, скажімо, в Сполучених Штатах чи в Ізраїлі, вже давно здолали в силу того, як долали наслідки бойових дій, наслідки воїнів, яким їм доводилось брати участь. У нашому випадку це нове, у нашому випадку це все ще залишається викликом, над яким ми працюємо. Зокрема, теж з'їзд військових капеланів у Києві, які проходять впродовж цих 3 днів. Це спроба якось поглянути назад, оцінити, поділитись власним досвідом, виробити певні механізми, навіть, мабуть, для того, як можна допомогти українському воїнові залишатися воїном в тих ситуаціях, в тих реаліях, в яких він сьогодні знаходиться. Святий Боже, святий Крепкий, святий Весна.